Ми прокидалися кожен ранок в березні від автоматних черг. І зрозуміло було, що становище надзвичайне. Але це не похитнуло наших основ. От коли прийшла звістка перша про Бучу та про Ірпінь, сім'я знайома тут по сусідству живе. Всі 32 роки, що я тут служу. Я поховав прадіда, прабабу, діда і онука цього діда, 18-літнього хлопця. Я сім'ю знаю. Я собі не дозволяю так просто поплакати. В той раз я не витримав. Я обійняв його бабусю. Ми постояли хвилин кілька і поплакали просто на кладовищі. А потім вже я почав відспівати.